каша для дітей, рис, гуляш, консерва, цукор, консерва, боби, паштет, консерва, печінка. А ще хліб, крупи, макарони, різні консерви. Таких продуктових наборів буквально за кілька днів роботи. Тут, у гуманітарному штабі допомоги переселенцям з Луганщини, видали близько 300. Працюють в рамках угоди про співробітництво та партнерство, підписаної між Закарпатською та Луганською обласними військовими адміністраціями. Ця ідея з'явилася у губернатора Луганської області Гайдая Сергія Володимировича, який ініціював це відкриття гуманітарних штабів по всій території України, долучив нас до цього процесу. І от результат, ми працюємо для переселенців з Луганщини. Це роботало над отриманням гуманітарної допомоги Луганська ОДА. Здесь продуктовий набор. Все дуже потрібне. Ігор Шопін – голова селищної ради Новоайдарівська. Чоловік очолив штаб тут разом зі своїм заступником та працівниками Луганської ОВА. Каже, наразі забезпечені всім необхідним. Планують розширити спектр послуг, зокрема надаватимуть консультації психолога. Наразі ж консультують з різних питань. На рахунок роботи теж, яка ситуація в регіоні із зайнятістю населення. І так само їх цікавлять саме безпосередньо нюанси нашої роботи. Дзвонять постійно, цілими днями, до 3-ї години точно, включно, проходять дзвінки і стараємося допомогти власними силами, власними можливостями. А тим жителям Луганщини, що живуть за межами Ужгорода, гуманітарні набори відправляють поштою. Наразі такі штаби відкрито по тих містах України, де найбільша кількість переселенців з Луганщини. Для видачі набору потрібно надати паспортні дані, що засвідчують, що особа справді з Луганщини. Добрий день. Добрий. Ви звідки? Сєвєродонецьк. Сідайте. Давайте документи, але копії робили. З перших днів війни Закарпаття продовжує приймати та систематично підтримувати вимушено переміщених осіб з різних куточків України. Зокрема, чимало людей саме з Луганщини. Пані Тетяна з сином із Попасного. Каже, рідне місто вже стерли з лиця землі. Дуже дякуємо за допомогу. Ми з Луганської області, міста Попасне. У нас вже не існує міста. І все спалили. І дім спалили, все вигоріло в домі. Нема нічого. Вже півгода живемо. Спортзалі «Юність» на матрасах. Наразі гуманітарні набори видають один раз на поставку. Сподіваються, що таких поставок буде якомога більше. Гуманітарний штаб працює у будні з 10 до 15 за адресою проспект Свободи, 52А.